вшанування під обстрілами. Кілька тижнів російські окупанти не припиняють гатити по позиціях 24-ї механізованої бригади. Але, попри активність ворога, дотримуються своїх бойових традицій. І кожного дня, коли в бригаді є втрати, військові вшановують пам'ять побратимів пострілами в небо і хвилиною мовчання. Як це відбувається на позиціях біля Троїцького на Луганщині, розкаже Ірина Шевченко. Три постріли на честь кожного загиблого бійця Королівської бригади. 19 липня 2019 року на позиціях біля Мар'їнки піхотинці втратили двох побратимів. Солдат Роман Джерелейко був тяжко поранений ворожим снайпером. Командир взводу Олександр Бардалим та командир роти кинулися на допомогу. Під час евакуації Романа снайпер поцілив удруге. Олександр Бардалим зазнав поранення несумісного з життям. Коли Романа поранили, підхватили його. Поставили носилки, підхватили його, і він допомагав його при евакуації винести. Попри своєчасну допомогу військового медика та зусилля лікарів у Кураховому, не вдалося врятувати життя і Роману. Бійці Королівської бригади згадують своїх побратимів. Олександр був командиром взводу до Тараса, другого взводу. І це була дуже героїчна людина, з дуже великим, сильним патріотичним духом. Тобто людина, яка завжди тобі допоможе, все підскаже, розкаже. Тут до нього кожен звертався, він кожному допомагав. Роман теж дуже Джерелейко. Також дуже, я би сказав, героїчна людина. Також нічого не боявся і завжди міг допомогти. Напередодні роковин у рідному Корсуні Шевченківському на Черкащині іменем Олександра Бардалима назвали вулицю, а побратими й досі зберігають його номер телефону у контактах. Ну, взагалі веселий такий, приємний чоловік. У нього, я кажу, що до сих пір навіть телефон його в мене є на телефоні. Боже, він як живий, знаєш, зараз там був Санюк, привіт, що робиш, і пішло, і поїхало. У неділю пострілів угору було 9. 3 на честь Олександра Бардалима, 3 на честь Романа Джерелейка і ще 3 постріли на честь Тараса Матвієва, який загинув 10 липня на позиціях поблизу Троїцького на Луганщині. Тарас теж рятував своїх побратимів під час обстрілу, цього разу з мінометів 120-го калібру. На жаль, кажись, віддати за тих, з ким ти служиш. Що він і зробив? От. Сьогодні 9 днів по Тарасу Тарасовичу. Інна розповідає, втрата – це боляче, війна – це страшно, але впевнена, захищати Україну треба. Хочу сказати одне, якщо ми кажемо «Слава Україні» і «Героям слава», то нам треба бути просто достойними того, що ми кажемо, а не просто казати ці слова. Якщо ми хочемо, щоб наші діти жили в Україні, то її треба відстояти. Ірина Шевченко, Юрій Усік, з Луганщини, 5 канал.